декоративні кролики нагадують живі плюшеві іграшки. А ще вони неймовірно популярні як домашні улюбленці. Та ці милі звірятка бувають різними. Американський кролик Какао Пав і дівчинка Мейсі майже одного розміру. Проте від цього їхня дружба ще міцніша. Вони все роблять разом. Їдять, граються, катаються на санчатах. Інколи Пав залюбки слугує своїй господині м'якою подушкою, а ще вони ростуть разом. Наразі кролику лише 1.5 роки і важить він 8 кілограмів. Гарного кроля повинно бути багато.